מויד קימחו אסליחו למען תיבורי כביס ידינוי כבסו נפשי ולדבורוי יכולתי. От так урочисто в Ужгороді на початку жовтня відкрили пам'ятний знак жертвам Голокосту. Не минуло й місяця, як вандали добралися до пам'ятного знаку. У ніч на неділю, 27 листопада, невідомі розлили червону фарбу прямо на знак, викладений по центру зірки Давида. По периметрі зірки розкидали записки з написом «Пам'ятай, хто вбивав твій народ». Що за вандали? Ужас. Отрицательно, абсолютно отрицательно. Це вандалізм. Це треба наказувати. Просто-напросто я не знаю, що це таке є. То є чисто, настоящий, виражуся, дебілізм. То такі, що не вважають нашу всю, як то, українське прошле. Ужгородці кажуть, такі вчинки неприпустимі у цивілізованій державі. Самі ж представники єврейської общини теж прикро вражені. Однак вражені і, на їх думку, бездіяльністю з цього боку органів місцевого самоврядування та правоохоронців. Нема ніякої реакції з боку влади, всі мовчать, в принципі, і чекають реакції єврейської громади. Насправді це має бути все навпаки. Звернення до начальника служби СБУ Закарпатській області, до начальника міліції в місті Ужгороді з приводу інциденту, який стався в ніч з суботи на неділю. Щоб вони дали правову оцінку цьому інциденту та допомогли в пошуках винних людей та покарати їх. В свою чергу мер міста каже, сьогодні також звернувся з відповідною заявою до правоохоронців. Я звернувся до правоохоронних органів з метою якнайшвидшого розслідування цього інциденту і покарання винних осіб, які нанести шкоду і іміджу міста, і це неприпустимо. Такі речі чи не стосуються не тільки цього пам'ятника жертвам Голокосту, а й інших неправомірних дій, це і на кладовищах, це і по цей трощення плит і розкладання квітів, вінків і таке інше. Це неприпустимі речі, і ми повинні жити всіх заходів для того, щоб знайти винних і покарати. Ну, а тим часом в поліції справу якраз сьогодні зареєстрували.